Французький основний бойовий танк «Леклерк» або AMX-56, створений концерном «Джіет» у 80-х, щоб замінити старий танк AMX-30. З 1992 до 2007 року було випущено 794 одиниці. Програма починала спільно з Німеччиною, а з 1982-го французи самі розробляли зразок, що мав перевершити «Леопард 2», «Абрамс» і «Челленджер». До кінця 1986 року зібрали 6 перших дослідних зразків, один з яких Управління озброєнь сухопутних військ Франції пред'явило 10 січня 1987-го вищому керівництву. Під час подальшого доведення «Леклерка» прототипи пройшли 39 тисяч кілометрів і виконали 1800 стрільб. Потужна 120-мм гладкоствольна стабілізована в двох площинах гармата CN-120-26 має довжину ствола 52 калібри. Її ресурс – 400 пострілів, а конструкція башти дозволяє перейти на калібр 140 мм. Щільність компонування сприяла встановленню автомата заряджання гармати, вперше використаного на західних основних танках. Він здатний забезпечити технічний темп стрільби до 15 пострілів за хвилину з 22 розміщених в кормі башти поперек гармати. Інтеграція автомата заряджання дозволила зменшити екіпаж до 3 осіб і знизити масу броні приблизно на 7 тонн, тож машина важить близько 54. З гарматою встановлено спарений 12,7-мм кулемет, а другий калібру 7,62 мм монтується на башті зверху біля люка навідника чи командира. У кормі башти є гранатометна установка, яка створює димову завісу до 50 метрів та вистрілює теплові пастки для відволікання ворожих ПТРК. Модульна конструкція броні, що навішується на підтримуючий коробчастий каркас, дозволяє замінювати пошкоджені і прострілені елементи. Комбінована силова установка, основою якої є 1500-сильний високофорсований багатопаливний дизель, випередила більшість танків третього покоління за питомою потужністю, що тут складає 27,5 кінських сил на тонну. Менш ніж за 6 секунд танк «Леклерк» розганяється до 32 км за годину, а максималка перевищує 70. Велика кількість складного електронного обладнання вплинула на надійність і значну вартість танка, а отже обмежила експлуатацію всередині республіки та експортування. Ціна француза склала до 10 мільйонів доларів, у той час як інші машини третього покоління коштували у 1,5-3 рази дешевше. Проте це не завадило придбати 388 одиниць Об'єднаним Арабським Еміратам. У 2018-му 80 з них передали Йорданії. Зараз близько 400 цих вітчизняних танків перебуває на озброєнні Франції. У листопаді минулого року було оголошено про модернізацію цих леклерків і встановлення інформаційно-командної системи для обміну інформацією з новими бронемашинами «Скорпіон». До 2025 року зразок має отримати дистанційно керований бойовий модуль з кулеметом 7,62 мм та полегшену броню. Також «Леклерк» приймає участь у програмі танка наступного покоління EMBT. У 2015 році «Леклерки» брали участь у громадянській війні в Ємені. Президент Макрон не виключає, що ці танки доїдуть до полів бою в Україні.